Писати свої роботи ця художниця почала тоді, коли захотілося передати якомога більше емоцій, а зараз вона вже не може зупинитись. Тож, увага, зустрічаємо Тетяна Шипова, художниця-аматорка. Сьогодні в нашій студії. Дуже раді вас бачити, пані Тетяно, і знаємо, наскільки ви любите цей світ і любите передавати усе, що бачите. Але ж ви не народилися художницею, а стали трохи згодом нею, так? Так сталося у вашому житті. Що було передумовою? Я, мабуть, з самого початку з дитинства мріяла бути художником, але в дитинстві нас виховували трохи не так, як зараз. Тому, як я стикнулася з першою проблемою, я зразу вирішила, що в мене нема хисту до цього діла, і кинула. А як зараз? От ви кажете, не так, як зараз виховують. Потім пройшло дуже багато років, навіть не один десяток. У мене першу свою доньку я відвела до художньої школи, мабуть, не просто так, мабуть, пам'ятаючи своє дитинство і свої захоплення. Вона закінчила художню школу, а я весь час у своїй сім'ї говорила так: якщо мені щось подобалось дуже сильно, я казала, я це хочу намалювати. Оця фраза «я це хочу намалювати» – це була найбільш така для мене значуща, і вже більше категорії для мене кращості не було. І я так говорила, як я й казала. Говорили, але не малювали, так? Ні, ні. Були різні часи, всілякі такі життєві там перепони і так далі. І ось я 16 років тому назад я переїхала до Дніпра жити з сім'єю і шукала собі роботу, теж не думаючи про свої мрії дитячі. В цьому пошуку я пройшла дуже багато професій. Що я шукала, я не могла сказати словами, але це повинно бути щось таке творче. І я йшла за своїм бажанням. У мене були такі дні, що навіть нічого було, хліба купити нема на що, але я шукала щось таке творче. Ну, знайшла, через деякий час знайшла, і це була професія менеджер з продажу послуг. Творчого в ньому було те, що можна було спілкуватися з різними людьми, з різними організаціями в різних частинах міста, їздити по місту, яке я хотіла якнайбільше знати. І це мені дуже, мені це подобалось. І так я ще теж більше 10 років пропрацювала таким чином. Але малювати все одно хотілося, так? Але життя... Ні, ще до малювання. Але життя так складається. Знаєте, у французів є така поговорка «Cherche la femme». А в мене трапилось трошки навпаки. Я зустріла в своєму житті емоцію таку захоплення чоловіком. Але ж це захоплення не мало права жити, не мало виходу до того, щоб цим жити. Я перебувала дуже в такому складному емоційному стані. Поки ви розказуєте, я буду показувати ваші роботи, тому що ми вже тепер розуміємо, до чого все йдеться. І ось одного... І зараз буду показувати роботи пані Тетяни. Будь ласка. Ось, будь ласка, так, перша робота. Ну, та, яка мені потрапила до рук, ми дивимося уважно, дивимося, от, до чого все вилилося. Так, ваше дитяче бажання, яке потім переросло в мрію, і вже коли ви зустріли стільки перепон на своєму шляху, все одно не покидали цієї мрії, і таки я бачу, що
такі роботи є. Так, ну я, його вибачте, пані Тетяно. Це привело до цього. Ви сказали, що ця емоція таки була у таки вас, так? Була, захоплення чоловіком, і ви з нею живете зараз. Як зараз кажуть, сублімація є такий вираз і таке поняття. І я так думаю, що це саме це трапилось зі мною, тому що я одного разу так навіть попрохала Всесвіт, щоб дав мені таке захоплення, щоб воно було рівне моєму захопленню з цим чоловіком. І Всесвіт мені відповів. Це було 5 років назад. І Всесвіт мені відповів. Перший свій малюнок я намалювала 5 років тому на березі моря Азовського, на стрільці Арбатській. Я була сама на цьому пляжі. Нікого не було. Було дуже холодно, хвилі. І в мене був один листик паперу, один пензлик і шкільна акварель. І я намалювала. Це був малюночок такий простий, смішний, майже дитячий. Але мене так захопило, що я була там 3 дні, і я кожен день я малювала якийсь пейзаж. І я приїхала вже зовсім в другій якості. Ви стали вже розуміти, що таки здійснилася та ваша мрія. Зараз знову дивимось ваші роботи. Ну, от, бачимо це тут уже платани. Місто. Це платани на вулиці Філософській. Дуже гарно, дуже гарно. Платани – це дерева Європи, в якій я не була, але я знаю, що в Барселоні дуже багато платанів, в Одесі. І коли я тут, проходячи, проїжджаючи по Філософській вулиці, побачила отаке платанове заселення, я прийшла, сіла на скамінчик і почала малювати, йшов дощ, але я не могла від цього. Дуже гарно, дуже гарно. Пані Тетяно, ну ви можете ще показати ось ці роботи, так? Знову ж таки, ми розуміємо, що все, що ви робите зараз, то вже результат вашої плідної праці. Тобто це вже скільки пройшло років, коли ви взяли пендлика до рук і почали так активно працювати. Я малювала, ще я хочу зауважити, що для того, щоб почати малювати, не зовсім треба кудись ходити, десь вчитись. Я вирішила, що достатньо мого бажання. Воно було дуже сильне, тому я давала собі волю робити все, що як я уявляю, як я це бачу. І я так і робила, не вважаючи на те, правильно чи неправильно, там критики такої я не зустрічала. Ну, тобто ви не боялися. Я не боялася. Знаєте, що найголовніше, що ви не зустрічали, можливо, критики, але якби зустріли, вона б вас не злякала. Ні, в чому справа. Так? Ось на цьому малюнку це початок нашого локдауну в прошлому році в парку на низу Кірова. Я йшла, побачила оцю одиноку молоду дівчину, яка це ж треба так, бачите, як треба було одразу, магнолії. Так, одразу все це в своїй так. голові і уяві зафіксувати, так. а тоді вже це все зробити, відтворити. Дуже гарні роботи у вас, і ви знаєте, вони мить тримають. Тобто це якраз те, до чого багато художників ідуть і вчаться, а у вас, бачите, є, мабуть, талант, що ви він швидко прорізався. Це можете відтворювати. Портрети, так? Да. Коли я побачила в Фейсбуці оцю дівчину, вона мені вже була знайома, я була в подорожі з нею, вона дуже яскрава, дуже цікава, і цікава весь їх колектив, в якому я опинилась. Я не могла свого погляду відвести від цього фото, і ввечері вже, вночі, мабуть, навіть.
Я намалювала, а вранці в Фейсбуці оце фото виставила. І мені дуже подобаються емоції тих людей, які бачать свої фото, впізнають і свої враження тоді. Вони якось реагують. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, от ви десь берете участь у якихось, можливо, аматорських конкурсах, чи ще десь, чи були вже на вашому шляху перші такі значущі якісь такі досягнення для вас? В конкурсах я ще не беру участі, тому що я поки що не ставила такої мети, але я спілкуюся вже з дуже великою кількістю професійних художників, і це дуже надихає. А що вони говорять, як вони ставляться до ваших робіт? Мені чи дуже роблять подобається. Зауваження? Мені дуже подобається, як вони реагують. Перш що вони бачать в цих роботах, це мої емоції, це мою енергію, яку я втілюю у ці малюнки, в ці роботи. Потім уже там наприкінці я вже готова вислухати, що деяких технічних засобів у мене не вистачає. Але це все таке наживне діло. Ви знаєте, пані Тетяно, ваш приклад, це, мені здається, от те, що повинно надихнути багатьох до творчості, до того, щоб писати роботи, не боятися, змішувати фарби, використовувати різну техніку, бо тут у вас взагалі таке різноманіття, ви використовуєте як папір, так і, наприклад, ось тут ми бачимо, що це олія, не папір, це олія, олійні фарби, що у вас тут є полотно, є картон, є, тобто різні засоби для того, щоб відтворити те, що вам подобається. Оце найголовніше. І в творчій роботі це повинно бути завжди. Це найголовне, щоб мені подобалось, і щоб мені подобалась тема, яку я висвітлюю, персонаж, якщо це людина, або подія. Наприклад, а ось тут що це була за подія? Наприклад, це була моя подорож до Карпат в колі людей, які вже друг друга знали, які вже не перший раз подорожують. І дівчата використовували деякі духовні практики і відтворювали старовинні обряди. Ага. Наприклад, тут це праздник Івана Купала. Ага, цікаво. А тут є люди, які себе впізнали? Впізнали люди. В цьому колі є жінка, яка професійно відтворює ці хороводи, яка навколо себе людей згуртовує, і вони не тільки на Івана Купала, а на різні такі свята. Да, виходять десь за місто і водять ці хороводи. І я була дуже вражена, там і я є. Ага. Там є організаторка нашого туру теж, там є два чоловіка. Так, два є, чоловіка. Тут є. Один. І другий отам рядом з червоним платтям справа. Він трошки не видно, що це чоловік. А, оце? Да. І всі люди різних професій. Було дуже цікаво з ними знайомитись, але тут ми всі були однакові і почували себе наче 150 років тому назад, коли не було інтернету, коли не було спілкування такого якогось електронного, телефонного. І так було здорово відчувати оцю енергію, коли я так її дуже почуяла, коли дівчата, хлопці, як вони водили хороводи і як вони залицялись, як вони обмінювалися цією енергією.
Це було просто тут якесь... Видно, що тут Карпати, видно, що тут гори. Так. Що ви отак, от ви не тільки портрети відображаєте, не тільки є там місто, а ще і події. Тобто, події, взагалі, те, що є у вашому житті, ви все це описуєте. Да, це чудово. А у вас іще там є роботи, можна показати, якщо на ваш розсуд, якщо вони вам близькі. Так, у мене ще є, такий напрямок моїх інтересів – це стани жінки, стани жіночі образи. І жінка, як кожна з нас з вами, ми знаємо, що може бути перебувати в різних станах, в стані захоплення якогось такого задоволення, в стані… якоїсь такої невпевненості, такої образи. Але образи не дуже часто промелькує в моїх роботах. Але одного разу таке трапилось. І щоб не носити в собі цю образу, я знайшла образ. У вас вже навіть арт-терапія така, так? Так. Це, мабуть, вже буде арт-терапія, це буде моїм новим напрямком роботи, бо я вже переросла свою роботу і вийшла з неї. Оце образа така? Нічого собі, яка вона гарна. Вона гарна, так, вона гарна, тому що люба емоція жінки, вона гарна, тому що жінка – це наша… Ви так тонко відчули цю образу, така вона, бачимо, так, вона трошки, вона трошки така східний образ, але вона витончена, вона дуже була зі мною, на одній хвилі, я так почувала. А ви потім перестали ображатись після того, як намалювали? Так, я намалювала, і мені стало дуже добре. І настільки добре, що я, мабуть, в собі почуяла енергію такого захищати себе від негативу. І в цьому стані я вибрала образ, теж він теж східний. Вам постійно треба малювати, і ви тоді знаходите різні інтерпретації. Але як я побачила оцю дівчину, японку, з оцим мечем, я зразу відчула, що це дівчина, яка не дасть себе зобразити, яка не дасть себе скривдити. І я її з таким захопленням за декілька часів я її в якомусь стані, ще інтересно, в якомусь я стані малюю, я не відчуваю часу, я не відчуваю нічого, я тільки вертаюсь в своє, можна сказати, в своє тіло, тільки тоді, як уже домалюю. Тобто, вам треба було малювати. А бачите, як в житті, які відбуваються повороти, коли ми не очікуємо, а виходить так гарно все, і виходить так, як це повинно було бути. І як ви думаєте, якби ви раніше, ще за тих часів, коли хотілося мрії тільки, коли були, почали малювати, чи змогли б ви оце зробити? Чи то були б інші роботи, і ви була б іншою? Можливо, то були б інші роботи. Тому що мені писали професійні художники, що як вони дуже багато вчилися, закінчували багато вузів, і в них стояло життєве завдання забезпечити свою сім'ю саме цим ремеслом, то вони вже не могли дивитись на малювання з таким захопленням, з такими почуттями, як я. Вони вже дивились на це, як на свою роботу. І вони навіть мені... Може, вони заздрять? Так, відкрито, світлою заздрістю мені писали. Я дуже вдячна вам, що ви все це робите і робите так з душею, з тими емоціями, що ви все це передаєте, віддаєтесь повністю тій праці, яка вас захоплює. І це навіть не можна сказати, що це праця, це ваш відпочинок, це просто те, що хочеться робити. Це моє наповнення енергією. І ще я хочу сказати такий посил, що якщо у вас є якась внутрішня незаповненість або проблема, творіть, малюйте,
і все буде добре. Все владнається так, як у Тетяни. Пані Тетяна Шипова була сьогодні в нашій студії, художниця-аматорка, але показала нам такі чудові роботи, які переповнені натхненням. І ми дуже раді, що ви прийшли сьогодні і ось саме це віддали нашим глядачам. Я думаю, що це буде прикладом для багатьох, аби творити, не забувати про те, до чого у вас є мрії, до чого ви колись намагалися йти. Мрії повинні здійснюватись. Ось так говорить пані Тетяна і показує своїм прикладом, що так і повинно бути. Треба їм дати змогу. Тож дякуємо вам і не перемикайтесь. Зустрінемось за декілька хвилин.